Баскетбольне визнання. Гравець черкаських мав став MVP тижня у Суперлізі. Почесне звання отримав легіонер Діон Райт, інформує сайт місцевого клубу. Гравець мав потрапив до символічної п'ятірки минулого ігрового тижня регулярного чемпіонату, в межах якого зіграно 8 поєдинків. До збірної увійшли представники 5 різних клубів, а найціннішим гравцем визнано бігмена мав Діона Райта. Він став лідером команди в обох матчах тижня та допоміг черкащанам стати єдиним колективом, який завершив тур із 2 перемогами. Нагадаю, напередодні команда Максима Міхельсона успішно здолала Южненський Хімік та Одесу. Нині мавпи посідають 4-ту сходинку турнірної таблиці.